Це відео зняте на вулиці Степана Бандери у Рівному. Активісти автоєвросили припустили, що шляховики недобросовісно латають ямки і викликали поліцію. До цього немає діла нікому. Вони яму цю закинуть, через місяць її не буде. Вони гроші візьмуть, ви потім їх не знайдете. Активісти спирались на затверджені Кабміном правила ямкового ремонту і наполягали. Ремонтники не врізались у старий асфальт на необхідну глибину у 5 сантиметрів. Коли ми чекали працівників поліції, це такий момент дуже важливий, звідки взявся фрезерний трактор і почав ці докази знищувати. Ну, ми зафіксували все на фотокамери, відеокамери. Тоді вже приїхали працівники поліції і це все зафіксували. У поліції нам повідомили, що після виїзду слідчо-оперативної групи за цим фактом проводиться перевірка. Тим часом зауваження активістів просимо прокоментувати керівника ШЕУ. Початок ями не вибитий під прямим углом. Це так само зекономлені наші кошти. Так, це є недоліки. Це так само зекономлені наші кошти. Всі кромки мають бути під 90 градусів. Тобто, оте, що частина збоку, це дійсно не дофрезеровано і не зарубаний вертикальний край при виході фрези. Це впливає на якість? Сильно впливає. Якщо гарно зроблено просмолку даної ділянки, то воно не буде впливати. Ми не раз таке користувалися, воно нормально служить. Віктор Климок додає, на відео працівники фірми «Якість і будівництво». Їх ШЕУ взяло у субпідряд, бо своїми силами швидко усунути всю ямковість не можуть. Вказано на недоліки, надалі вони виконуються в відповідності до тих норм і правил, які сьогодні розроблені і затверджені в Україні. Ситуацію покращимо. Сьогодні бригада фірми працює на тій таки вулиці Бандери. Тут міняють шмат асфальту на зупинці. Кромки у вирізаних картах роблять уже під прямим кутом, відбиваючи перфоратором. Зауваження активістів щодо недостатньої глибини вирізаних карт керівник фірми коментує так. Не бачив я, чи заміряли вони товщину, бо буває заріз з одної сторони 4 сантиметри, з другої 8, так як у нас старий асфальт, а фреза фрезерує прямо. Майстер, ну, не успів, я так зрозумів, оглянути весь ямковий ремонт. Так як він вернувся і побачив це, хоча, ну, і вернув техніку обратно і заново фрезерував. Так як от і пройшло це недорозуміння, таке більше не повторяється. А це вже вулиця Дубенська. Тут сьогодні працює бригада ШЕУ. На місце знову приїжджає керівник автоєвросили і викликає поліцію. Каже, має підозри, що глибина ям менша 5 сантиметрів, а кромки знову не мають прямого кута. Він викришиться, виламається, коли на нього будуть наїжджати автомобілі. І цей ремонт буквально на місяць. Для чого він такий? Чому не можна зробити дійсно поточний ямковий ремонт? Бригада якраз перервалась на обід. Майстриню ШЕУ просимо прокоментувати підозри активіста. Про прямий кут. Одні приїжджають під кутом 45 градусів різати, інші приїжджають під кутом прямим різати. Кого слухати? Від яких бордюр віджиматись. Їздив колега за кордон один в Німеччині, і він сказав, вирізано так, як і в нас фрезами. З досвіду такого багаторічного. Укатується краще, коли є кут 45. Перевірити глибину майстриня пропонує сама з допомогою рулетки. На першій ямі показує усе в порядку. 5. Є 5 сантиметрів і на наступній ямці, на третій же бракує кілька міліметрів. Майстриня пояснює, момент технічний. Трактор колесом їде по бордюру, щоб вирізати цю ямку. Інакше він її не виріже. Що ж до дрібніших тріщин, то їх, каже майстриня ШЕУ, ремонтуватимуть згодом уже струменевим методом з допомогою спецмашини під назвою «Савалко». Активісти ж заявляють, що контролювати процес ремонту доріг цього року зголосилось 5 громадських організацій. Що ж до ремонту на Дубенській, то в учасників суперечки патрульні відібрали пояснення. Іван Марчук, Назар Мідріган, новини ЮА Рівне.